Вітаю в ефірі новини на телеканалі «ЮАДонбас» в студії Карина Луніна. Сьогодні о 10-й годині на горі Карачун вшанували пам'ять загиблих захисників України. Зібралися військові 3-го окремого полку спецпризначення, представники армійської авіації ДСНС та волонтери. На меморіальному комплексі побували і наші журналісти. Ой, обірвало життя, обірвало життя. Так, сьогодні на горі Карачун представили нові гранітні таблички. Встановили їх на плити. У вигляді шеврону серед двох інших знаків розміщена і до Дня пам'яті захисників. Створили їх за підтримки громадських організацій. Потому ці шеврони освятили та провели поминальну літургію в каплиці поблизу. Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Також було покладання квітів. Бійців, які загинули під час бойових дій на Донбасі, вшанували хвилиною мовчання. В цю дату, ну, в сучасній війні найбільше були втрати, коли наші хлопці виходили так з Іловайська. Чуть-чуть ми забули Луганський аеропорт, там теж. Вспіли вийти хлопці, бо я вийшло так, що я служив як місцевий, а служив в Айдарі і був в Луганському аеропорті. По завершенню у небо запустили білих голубів. І сьогодні, бажаючи миру, котрий раз ми запускали в небо символічних птахів, бажаючи всім миру, злагоди, порозуміння, добра та любові. Сьогодні в Україні відзначають цей день вперше. Відповідний указ 23 серпня цього року підписав президент України Володимир Зеленський. Аліна Ященко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Сьогодні 5-та річниця боїв за Іловайськ. Військовослужбовець Ігор Грозенко з позивним «Ковбой» тоді служив добровольцем в батальйоні «Шахтарськ». Про те, як з побратимами вийшов живим з Іловайська – далі в сюжеті. 29 серпня 2014 року українські військові потрапили в Іловайський котел. Російські війська обстріляли зелений коридор, яким за домовленістю мали виходити наші бійці. Ігор Розенко згадує, в той день командир його батальйону прийняв рішення не виходити через зелений коридор. Наш комбат Анісінка Руслан Ілліч, він з тих країв був, з окупованої території зараз. І може йому хтось натякнув, що ми пішли не по зеленому коридору, тому що в зеленому коридори розстрілювали, ну, будемо казати, в упор. Комбат сказав, ми по зеленому коридору не підемо. І ми пішли, ну, як нормальні герої, в обход. Що 5 кілометрів я фактично, от у мене 10 людей стояло на одній підножці, 10 людей на другій підножці і повний кузов бійців. І ми їхали, я фактично їхав вночі, ну, з зачиненими очима. Тоді, каже ковбой, врятувалися 40 бійців з його батальйону. Виїхали до Маріуполя, туди потім звозили загиблих в Іловайському котлі. Приїхав тентована машина. Доверху забита загиблими. І таких уралів було 3 чи 4. Це з Іловайська туди приїжджали? Так. Так. От весь тент був у крові. І це було дуже жахливо. Отак от подивитися, що якщо б нерви у нас один. І розумом тронувся. Тоді при виході з зеленого коридору, за даними Генерального штабу України, загинуло 129 військовослужбовців. Поранені 18, зникли безвісті 22 людини. Стояли на смерті, будемо так сказати, що могли б відстояти. Вони дзвонили як у Київ,
дзвонили скрізь, дайте допомоги. Якщо під ЗСУ, замість того, щоб там марширувати на параді, вони б сюди прийшли, ми б і Нова Азовська стояли, і Іловайська вижила. Нагадаю, за даними військової прокуратури, всього в боях за Іловайськ загинуло 366 українських військових і правоохоронців, 429 були поранені, 128 потрапили в полон. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Автомобіль для утилізації відходів, що містять ртуть на Донеччині, почне працювати до кінця року. Про це розповів директор комунального підприємства «Донецький регіональний центр поводження з відходами» Олександр Грубич. Цю мобільну установку купили ще в травні 2019-го. На неї витратили з обласного екологічного фонду понад 8 мільйонів гривень. Ще 600 тисяч гривень потрібні для отримання ліцензії на переробку, без якої машину не можуть використовувати. Для того, чтобы мы ее получили, нам необходимо было выделение средств не из экологического фонда, а из бюджета области. Поэтому Павел Александрович дал команду, мы это уже состыковываем вместе и начинаем процесс получения уже самой лицензии. Документы мы уже подготовили, ну, я думаю, что до конца года в лучшем случае мы ее получим. И уже запустим полностью. То есть уже комплект полностью есть. Производительность до 80 кг в час. В результате переработки этим оборудованием получается чистая ртуть, которая образуется от этих маленьких стеклянных сосудов. Грунт, загрязненный ртутью, фильтра после переработки люминесцентных ламп, кинескопы можно дробить, то есть установка оборудована дробилкой. То есть, ну и все то же самое, как можно лампы тоже. То есть все, что содержит ртуть. Вся установка включает в себя и прицеп, який мы бачимо, то есть офисное помещение, роздягальню, душеву. У Маріуполі з 2 вересня школярі та студенти їздитимуть в маршрутних таксі за півціни. Про це телеканалу сьогодні розповів начальник відділу розвитку транспорту та зв'язку Маріупольської міської ради Микита Бірюков. За його словами, надати знижку на проїзд в будні дні учням погодилося 15 перевізників із 43. Знижка на проїзд буде діяти з 7 ранку і до 4 години вечора. Маршрутки з пільговим тарифом будуть позначені спеціальною табличкою. С остальными, то есть мы еще также будем проводить переговоры. По итогу этого внедрения мы проведем замер пассажиров потоков, то есть определим коэффициенты, да, компенсации и, соответственно, будем разрабатывать уже методику компенсации за перевозку льготной категории граждан, чтобы понимать конкретно точные цифры перевозки наших школьников и студентов, так как та цифра, которую заявили перевозчики, 40 миллионов гривен, это, ну, нереальные цифры для бюджету і в цілому на компенсацію. Сєвєродонецькі школярі з 1 вересня їздитимуть у міських тролейбусах безкоштовно. Таке рішення прийняли депутати міської ради. Аби скористатися цією можливістю, потрібно оформити в адміністрації своєї школи учнівський квиток. Там буде, скоріше всього, з фотографією буде. Це єдиний документ, який потрібно буде пред'явити. По пред'явленню, як пенсіонери пред'являють пенсіонне, кондуктор с него брать денег не будет, он может спокойно ехать. Смоленский городской совет, да, принял такое решение по обращениям сєвєродончан. На сегодня у нас льготников очень много. Это приводит к тому, что троллейбус фактически находится на обеспечении городского бюджета. Как бы мы там ни старались экономить. Поблизу Слов'янська поліцейські відновлюють кінологічний центр. Він був збудований 30 років тому, не використовувався з 2010 року. Наразі тут проходять ремонтні роботи. Що вже встигли зробити, бачила Юлія Синельченко. Кінологічний центр розташований у лісі поблизу Слов'янська. Він не працював майже 10 років. Наразі його ремонтують. Сьогодні робочі очищують територію від рослин, прибирають сміття та фарбують стіни. Ми плануємо відкрити в вересні місяці кінологічний центр, який буде обслуговувати Донецьку, Луганську та Харківську область. Тут будуть проводитися тренування, навчання, змагання кінологів. На даний час ми вже близько 2 місяців проводимо тут відновлювані роботи. Вже дуже великий об'єм роботи був зроблений. Планується зробити, відновити нові вольєри, євровольєри, прогулочні дворики для собак, полоса перешкод вже відновлена, пофарбована. Наразі у центрі живуть 2 собаки. Сьогодні у однієї з них тренування на смузі перешкод. Стоять.
лежать, стоять, сидеть, лежать, стоять, сидеть. Берта із господарем на Донеччину приїхали зі столиці. Вони разом працюють вже 2 роки. Тут упродовж 3 місяців навчатимуть місцевих кінологів. Спочатку общий курс, таке там послушання команди, сидіть, лежать, щоб вона хоч трохи слухалась, щоб не було такого, що там приходиш, собака десь на слідову, вона тебе не розуміє, біжить десь. Вивчили трохи послушання, потім вже перейшли на спецкурс, почали вчити слідову, затримання, виборку речі, пошук гільз відстріляних. Напрям у неї розшуковий по затриманню людей, злочинців, по пошуку людей, які пропали або десь ти загубився. На території кінологічного центру для собак роблять нові вольєри. Для кінологів ремонтують казарми. Після завершення робіт тут зможуть жити 45 службових псів із господарями. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зв'язатися з редакцією новин ви можете за номером, що зараз на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 19:00 разом з Сергієм Окішевим. Я ж повернусь до цієї студії вже завтра. Бажаю вам приємного вечора, гарних новин і мирного неба усім нам. Бережіть себе!